моєму безпосередньо досвіді, особливо скалолазання, допомогло міцно тримати кулемет. А ще бути витривалим, орієнтуватися на місцевості і думати наперед, розповідає військовий із позивним «Шерп». Він – майстер спорту України з альпінізму і кандидат у майстри спорту зі скелелазіння, спортивні вміння застосовує на службі. Тому що в нас були походи саме в туризмі і в альпінізмі, де в нас не вистачало їжі. Це було, в принципі, економиш їжу і на бойових виходах. Де треба було застосовувати внутрішні ресурси, коли тебе вже немає там можливості не рухатися, втомлені. Завжди після піших походів, після альпіністських походів я худ в середньому на 10-15%. Так само і на бойових. У війську Шерп з серпня 22-го. Попри чисельні спортивні травми, каже, не хотів сидіти на місці, став спецпризначенцем. Перша моя ротація була це в ліса Кремінної. Ну, задачі різні були, від розвідки до якоїсь зачистки, ще щось. Тобто не було монотонної якоїсь подібної задачі. А потім практично сюди потрошки. Воювати, розповідає, вчився у побратимів-сержантів. Вчили мене дуже досвідчені сержанти, які до повномасштабного вторгнення вони служили в ССО, вчилися, відточували свої навики. А вже під час повномасштабного вторгнення вони їх застосовували в ділі. І більше всього, мабуть, передавався їхній досвід. Не книжки, не курси. Тепер бойовий сержант із псевдо-Шерп вже ділиться своїм досвідом і вчить військових у 6-му полку сил спеціальних операцій «Рейнджер», який навесні цього року сформували на Хмельниччині. Основна задача сержанта – поділитися своїм досвідом, не доказати, а показати, що воно працює. Ми не даємо якогось канону, да, виконання, ми не даємо якоїсь там аксіоми. Людина, щоб думала, боєць, в першу чергу, якщо він думає, може бути гнучкий, у нього більше шансів вижити. У день сержанта 18 листопада Шерп міркує над місцем сержанта у війську. Це, мабуть, фундамент, основа бойової одиниці, тому що офіцер – це голова, а це хребет. І такий, чим він міцніше, тим міцніше тіло. Офіцера дуже багато задач думати, аналізувати, планувати. Сержант їх виконує і відчуває. Бути сержантом, каже військовий, під силу не кожному. І не кожні, хто носить клички сержанта, він є сержант, да, по призванню. Він може бути там сержантом, він може бути там колосальним досвідом, але не в змозі реально аналізувати, вмотивувати, стримати той кістяк, тому що все-таки сержант має бути соціальним клеєм, як би там не було. Сам запевнив, готовий і надалі ділитися бойовим досвідом. З ним і за ним вкотре їде днями. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.